Жити варто точно не заради війни. Певен культовий російський співак, який приїхав на український схід. Андрій Макаревич без охорони і почту заспівав уже звільнені від терористів в зоні АТО. Хто його слухав? І що жива легенда розповіла вікнам поза лаштунками? У сюжеті. Його зустрічає живий коридор прихильників. У звичному повсякденному вбранні пунктуальний Андрій Макаревич приїздить до табору біженців у Святогірську. Діставався на Донеччину, каже, майже добу. Летів із Сполучених Штатів, там виступав із концертом. Макаревич ще нічого не заспівав, а переселенці йому уже дякують. Просто за те, що приїхав. Макаревич без жодного зіркового райдеру, без охорони і навіть без персоналу. Біля невеликої сцени ніде яблуку впасти. Співак придирається через тисняву прихильників та ховається за лаштунками. Зал вибухає оваціями. Перше, що робить співак на сцені, дістає телефон та знімає вдячних глядачів. І ось лунають перші акорди. Молоде покоління нині має зовсім інші музичні смаки, але вмить підхоплює метра. Хочуть, щоб цей воєнний кошмар кончився як можна швидше. Пусті обіцяння і сказки. Не вірить. І спас не спасе, і світа на світі чуть більше, ніж тьми. Андрій Макаревич виконує три пісні, проте і за ці 20 хвилин виступу люди щиро вдячні. Я вважаю, що цей чоловік мав смілость говорити речі правильні, чіткі, зрозумілі, несмотря на те, що, мабуть, 80% його країни йдуть якби проти цього. Сам метр кремлівської немилості не боїться, хоча за підтримку українців давно зазнає утисків. Співак каже, таких, як він, серед росіян багато. Я не считаю себя диссидентом. Если диссидент – это тот человек, который позволяет себе самостоятельно думать, ну, не знаю, тогда у нас очень много диссидентов. Макаревич обіцяє, це не останній його виступ на Донбасі, а зараз він повертається до Москви, де за кілька день теж дасть концерт. Своїми піснями та враженнями від побаченого легендарний співак хоче донести росіянам одну просту істину, яку колись ще у дитинстві йому прищепили батьки. Дружити – хорошо, а ссориться – плохо, це непродуктивно. Жить в мире – это хорошо, а воевать – это плохо. Натравливать друг на друга – это некрасиво. Врать – это совсем некрасиво. На прощание Андрій Вадимович бажає українцям миру. Я очень хочу пожелать мира, целостности границ и нормального существования. Планета маленькая, и мы никуда от нее не денемся все равно. Нам все равно жить рядом. Нам все равно жить рядом. И нам придется опять учиться дружить. Очень жаль, что на это может уйти много времени. Еще не все донешено. Еще не все разрешено. Еще не все погасли краски дня. Еще не жаль дня. И Бог хранит меня. Ольга Мостова, Данила Богачов, програма «Вікна», СТБ.